26 червня в Україні очікується нестійким циклонічним і сильними зливами, грозами, шквалами та градом. Почнемо, як завжди, з опадів. Справа в тому, що оглядаючи прогностичні карти, добре видно, що оглядаючи прогностичні карти, традиційно почнемо з опадів. Ми побачили за пільмоном, звичайно, що з південного сходу на Україну переміщується активний циклон. Він практично вже закручується на нашому сході, і протягом 26 червня у центральних та північних областях очікується вкрай складна погода. Дощів буде найбільше на всій території Європи, саме от в цих районах. Пройдуть сильні зливи. При зливах, звичайно ж, гримітимуть грози, можливі град, шквали, тобто суттєве таке короткочасне посилення вітру. І, звичайно, не забуваємо, що сильні зливи можуть бути небезпечними саме своїм короткочасним характером. Тому бажано комунальним службам дуже ретельно перевірити сьогодні всі зливові стоки. У західних областях нарешті короткочасна передишка від опадів, там переважатиме суха погода. На півдні дощі ймовірні, але місцями. Тобто ще раз підкреслюю, що найскладніша погода, найбільше дощів на всій території Європи очікується 26 червня у центральних та північних областях України. Температура повітря в Україні знизиться, як ми бачимо з цієї прогностичної карти. Сьогоднішні 25, навіть 30 градусів поменшають. І у тих областях, де ми вже задекларували сильні зливи, очікується зниження температури повітря в день до 17-22 градусів. Загалом температура повітря в Україні становитиме 22-27, і на крайньому сході буде найвище до 28-30 градусів. У Києві ситуація надзвичайно складна, адже циклон впритул наблизиться до нашої столиці, і в Києві також можливі сильні зливи та суттєве зниження температури повітря до 17-19 градусів. Така погода може привести до збитків. Я вже згадувала про зливові стоки, але також такі різкі стрибки атмосферного тиску можуть впливати на стан здоров'я метеозалежних людей. Тобто можливі мігрені, якісь проблеми з суглобами. Одним словом, подбайте про своє здоров'я вже заздалегідь. 26 червня, підсумуємо як завжди, в Україні очікується вкрай складна погода. В Україні пройдуть найсильніші дощі в Європі, але це найбільше стосується центральних та північних областей. До злив приєднаються грози, град та шквали.